Доброго дня, шановні учні! Мене звати Ірина Філоненко, і сьогодні ми з вами проводимо урок хімії. Тема нашого сьогоднішнього уроку – етен та етин як представники ненасичених вуглеводнів. Під час сьогоднішнього уроку ви дізнаєтеся, як складати молекулярні та структурні формули етену та етину, які фізичні властивості ненасичених вуглеводнів, а також які реакції характерні для алканів та алкінів. Але перш ніж ми з вами почнемо вивчати нове, маємо пригадати те, що ви вже знаєте. Перше питання – які сполуки називають вуглеводнями? Як уже зрозуміло із назви, ці сполуки мають містити вуглець і водень, або за сучасною номенклатурою – карбон та гідроген. Отже, вуглеводні – це сполуки, які містять атоми карбону та гідрогену, і їхня загальна формула – CnHn. Наступне запитання – які вуглеводні називають насиченими? Давайте розглянемо структурну формулу пропану. Ви бачите, що атоми карбону сполучені одинарними зв'язками. Всі інші зв'язки насичені атомами гідрогену. Отже, вуглеводні, в яких всі валентності атомів карбону насичені атомами гідрогену, називають насиченими. Для того, щоб згадати загальну формулу насичених вуглеводнів ряду алкану, давайте знову звернемося до нашої формули. У нас кожний атом карбону сполучений з двома атомами гідрогену. Ще два атоми гідрогену сполучаються з крайніми атомами карбону. Отже, якою буде загальна формула насичених вуглеводнів? Якщо число атомів карбону n, то число атомів гідрогену 2n плюс 2. Наступне запитання – які реакції характерні для метану, а також для сполук гомологічного ряду метану, тобто для алканів? Переглянемо відео. Під дією сонця молекула хлору розпадається на атоми. Один з цих атомів сполучається з атомом гідрогену в молекулі метану і забирає його, а інший атом хлору стає на його місце. Утворюється молекула хлорометану та гідроген хлориду. До якого типу відноситься ця реакція? Це реакції заміщення. Тож, алкани можуть вступати в реакції заміщення, але ці реакції відбуваються не так просто. І взагалі алкани – це малоактивні в хімічному відношенні сполуки. Далі будемо розглядати, які ж властивості мають ненасичені вуглеводні. Але спочатку давайте спробуємо з'ясувати, як же перетворити насичений вуглеводень на ненасичений. Чи можна зменшити число атомів гідрогену у молекулі насиченого вуглеводню? Якщо ми заберемо два атоми гідрогену, ті зв'язки, що лишаються, сполучаються між собою і утворюється подвійний зв'язок. Етан перетворюється на етен, і це вже ненасичений вуглеводень, адже число атомів гідрогену в ньому менше, ніж його було у насичених вуглеводнях. Які ж вуглеводні ми називаємо ненасиченими? Ненасичені вуглеводні – це сполуки, які містять кратні зв'язки, подвійні або потрійні. Ці зв'язки знаходяться між атомами карбону. Отже, давайте розглянемо, які є класи ненасичених вуглеводнів. Якщо ми з вами від насиченого вуглеводня забрали два атоми гідрогену, то формула CnH2n плюс 2 перетворюється на формулу CnH2n. Саме така загальна формула характерна класу алкенів. Ці сполуки мають один подвійний зв'язок між атомами карбону. Якщо від алкенів забрати ще два атоми гідрогену,
то подвійний зв'язок перетворюється на потрійний. Загальна формула тоді буде CnH2n-2. Це сполуки, які називаються алкіни. Вони мають один потрійний зв'язок між атомами карбону. Ми з вами сьогодні будемо розглядати перших представників кожного з цих класів або гомологічних рядів. Тож, розглянемо будову етену та етину. Етен або його раціональна, тривіальна назва етилен – це перший представник гомологічного ряду алкенів. Його формула – це 2H4. На слайді ви бачите скорочену структурну формулу етену. Я нагадую, що скорочені формули ми записуємо таким чином, що визначаємо тільки зв'язки між атомами карбону. До кожного атома карбону ми приписуємо таке число атомів гідрогену, з яким він сполучений. Отже, скорочена структурна формула етену – CH2, подвійний зв'язок – CH2. Скорочена структурна формула етину – CH, потрійний зв'язок – CH. Давайте розглянемо, як можна написати електронну формулу цих сполук. Ми знаємо, що в органічних сполуках карбон знаходиться у збудженому стані, виявляє валентність 4 і має 4 неспарених електрони на зовнішньому рівні. Отже, один атом карбону має 4 неспарених електрони на зовнішньому рівні, і інший атом карбону має 4 електрони на зовнішньому рівні. По 2 атоми карбону кожного атома йдуть на утворення подвійного зв'язку між атомами карбону. Залишені неспарені електрони витрачаються на утворення зв'язків з атомами гідрогену. Отже, ви бачите на екрані електронну формулу молекули етену. Що відбувається в молекулі етину? Карбон в молекулі етину також має по 4 неспарених електрони. Але на утворення зв'язків між атомами карбону кожен атом витрачає по 3 електрони. Відповідно, утворюється потрійний зв'язок. Ще один електрон, який залишається неспареним, витрачається на утворення зв'язків з атомами гідрогену. Ви бачите електронну формулу молекули етину. Відповідно, ми можемо з будови передбачити форму молекули. Молекула етену має площинну форму, а молекула етину – лінійну. Згадайте, а яку форму має молекула метану? Так, молекула метану має тетраедричну форму. Давайте розглянемо фізичні властивості етилену та ацетилену. І етилен, і ацетилен – це безбарвні гази. Етилен не має запаху, ацетилен має незначний характерний запах. Вони не розчиняються у воді, але добре розчиняються в органічних розчинниках. Зокрема, ацетилен можна розчинити в ацетоні. Температура кипіння етилену – мінус 103,7 градусів за Цельсієм, а ацетилену – мінус 84 градуси за Цельсієм. Обидва гази є легшими за повітря. Також вони є вибухонебезпечними. Якщо ми будемо говорити про гомологічні ряди цих сполук, то маємо звернути увагу, що етен є першим членом гомологічного ряду алкенів. Всі сполуки в цьому ряду у своїй назві мають суфікс «ен». Етин є першим членом гомологічного ряду алкінів. Тож всі сполуки в цьому ряду у своїй назві мають суфікс «ин» або «ін».
фізичні властивості цих сполук ви бачите на дошці. Проаналізувавши дані таблиці, ми можемо з вами зазначити, що так само, як і у алканів, у алкенів та алкінів сполуки, які мають до 4 атомів карбону у молекулі, є газоподібними. Правда, слід зазначити, що бутин зріджується при досить високій температурі – 8 градусів. Сполуки, які містять у своєму складі від 5 до 16 атомів карбону, є рідкими. Сполуки, що мають більше 17 атомів карбону, є твердими. Давайте розглянемо, які ж хімічні властивості етену та етину. Ми знаємо, що насичені вуглеводні вступають в реакції заміщення. Вони є не досить активні в хімічному відношенні. Щодо ненасичених вуглеводнів, вони є набагато активніші і вступають в реакції приєднання. Реакції приєднання певною мірою нагадують реакції сполучення, які ви вивчали у курсі неорганічної хімії. Тож давайте розглянемо механізм реакції приєднання водню. Такі реакції називаються гідрування. Ви знаєте, що властивості завжди пов'язані із будовою. В даному випадку ми маємо зазначити, що подвійний зв'язок характеризується тим, що один із зв'язків є міцнішим, інший є слабшим і легко розривається. Отже, під час реакції один із зв'язків між атомами карбону розривається і до місця розриву приєднуються 2 атоми гідрогену. Сполука стає насиченою, етен перетворюється на етан. Подібним чином відбувається і приєднання галогенів. Нагадую, що галогени – це елементи, які знаходяться в 7-й групі, головній підгрупі. Також називаються прості речовини, які вони утворюють – фтор-2, хлор-2, бром-2, йод-2. Реакцію галогенування ми з вами розглянемо на прикладі хлору. До молекули етену приєднується одна молекула хлору. Механізм реакції подібний до реакції гідрування. Спочатку розривається один із зв'язків між атомами карбону. І за місцем розриву приєднуються 2 атоми хлору. Сполука стає насиченою. Оскільки вона містить 2 атоми хлору, вона називається дихлороетан. Як же відбуваються реакції приєднання для алкінів? Розглянемо ці реакції на прикладі етину. Етин – це сполука з потрійним зв'язком. В цій сполуці тільки один зв'язок між атомами карбону є дуже міцний, інші зв'язки набагато слабші і легко розриваються. Якщо до молекули ацетилену приєднуємо одну молекулу водню, розривається один з 3 зв'язків. За місцем розриву приєднуються 2 атоми гідрогену. Молекула етину перетворюється на молекулу етену. І це не насичений вуглеводень. Але ми з вами вже знаємо, що етен також може взаємодіяти з водним. Отже, якщо є достатня кількість водню, реакція на цьому не завершується. Етен взаємодіє з водним і в результаті утворюється етан. Тож максимально одна молекула етину може приєднати 2 молекули водню, тобто 4 атоми гідрогену. При цьому утворюється насичений вуглеводень – етан. Реакція галогенування, приєднання галогенів, також відбувається в 2 стадії. На першій стадії приєднання хлору до ацетилену
розривається один з трьох зв'язків. За місцем розриву приєднуються два атоми хлору. При цьому утворюється ненасичена сполука, яка містить два атоми хлору. Її назва – дихлороетен. Оскільки це ненасичена сполука, вона може і далі приєднувати хлор. Тож на другій стадії до дихлороетену приєднується ще одна молекула хлору. При цьому у молекулі стає 4 атоми хлору, і зв'язок між атомами карбону стає одинарним. Це вже насичена сполука. Її назва – тетрахлороетан. Отже, ацетилен максимально може приєднати 2 молекули хлору або 4 атоми. При цьому утворюється насичена сполука – тетрахлороетан. Я вже казала, що ненасичені вуглеводні – це дуже активні в хімічному відношенні сполуки. Вони також можуть приєднувати воду і можуть приєднувати гідроген-хлориди або галогеноводні. Але як відбуваються ці реакції, ви дізнаєтеся у 10 класі. Справа в тому, що взаємодія з галогенами є якісною реакцією на ненасичені вуглеводні. Є така сполука – бром. Його розчин у воді називається бромна вода. Вона має коричневе забарвлення. Подивіться, будь ласка, на відео. Якщо через бромну воду пропускати етен або етин, вода знебарвлюється. Ця реакція дозволяє відрізнити ненасичені вуглеводні від насичених. Отже, давайте підсумуємо, чого ми дізналися сьогодні на уроці. Але спочатку перевіримо, чи запам'ятали ви те, що я вам сьогодні розповідала. На слайді ви бачите 3 формули. Оберіть, будь ласка, формулу пропен. Правильна відповідь – це 3H6. Наступне завдання. Встановіть відповідність між структурними формулами сполук та їхніми назвами. Я думаю, всі змогли правильно виконати це завдання. Перша формула – належить етану. Формула Б – це формула етену. І формула В – це формула етину. Отже, які ми можемо зробити висновки? Вуглеводні, що містять подвійні або потрійні зв'язки між атомами карбону, називають ненасичені. Етен або етилен містить один подвійний зв'язок. Це представник гомологічного ряду алкенів. Їх загальна формула – CnH2n. Етин або ацетилен містить один потрійний зв'язок. Це представник гомологічного ряду алкінів, які мають загальну формулу CnH2n-2. Для ненасичених вуглеводнів, на відміну від насичених, характерні реакції приєднання, зокрема реакції гідрування, тобто приєднання водню, та реакції галогенування, приєднання галогенів. Сподіваюся, що ви запам'ятали це, і вам не важко буде вдома написати реакцію взаємодії етену та етину з бромною водою. Розчином брому. Хочу зауважити, що етин буде взаємодіяти з бромом у 2 стадії. Дякую за увагу. Бажаю успіху. До зустрічі!